Це тут у мене у штабу так. Тема нашого сьогоднішнього уроку – підготовка до контрольної роботи, бачите? Так, підготовка до контрольної роботи і домашнє завдання. Повторюємо, записуємо собі в зошитах, конспектах, в НЗ воно є. Повторюємо параграфи 1-8, розділ кінематика. Підручника. Тобто, починаючи з того, що ми вивчали з вами про механічний рух, і закінчується чи рух по колу. Так, і сьогодні ми з вами відповідно розв'язуємо задачі. Тому всі розв'язки переписуйте в конспект, якщо виникають якісь питання, обов'язково задаємо. Задаємо, виясняємо, щоб питань було у нас, на всі питання були дані відповіді. Так, і таким чином ось почнемо з таких тестових завдань. На контрольній роботі теж будуть і тестові завдання, їх буде більше. Так, ну от дивіться на поняття матеріальної точки, читайте завдання, і ученицю можна вважати матеріальною точкою, коли вона робить зарядку, снідає, чистить зуби чи йде до школи. Яка відповідь правильна, як думаєте? Так, Неля, будь ласка. Вона йде до школи. Вірно, йде до школи. Тут ми на що дивимося? Ми дивимося на те, на розміри і відстані, на які здійснює тіло переміщення. Якщо розміри тіла, скажімо так, набагато менше за розміри тих відстаней, на які здійснюється переміщення, то тіло можна вважати матеріальною точкою. Тобто за даних умов розмірами тіла можна знехтувати. Так, тіло кинуто під кутом до горизонту, рухається лише під дією сили тяжіння. Тобто ми не враховуємо опір повітря. Лише сила тяжіння. Кинули і далі рухатися лише під дією сили тяжіння. Питання про прискорення. Найбільше, до речі, на самостійній таке питання було, і не всі дали правильну відповідь. Так, щось. Так, що питання про прискорення. Найбільший момент початку руху, однаковий будь-який момент руху, найменше в найвищій точці збільшується під час підйому. Мова про прискорення. Прискорення. То, яка відповідь правильна? Так, однакове. Ще знає. Однакове, Андрій, все вірно. Прискорення однакове, воно дорівнює приблизно 10 метрів за секунду в квадраті і напрямлене донизу. Так, прискорення однакове, будь-який момент часу. Гаразд, вірно. Так, така задача на роботу з графіком. Автомобіль рухається прямолінійною трасою. Яка ділянка графіку відповідає руху з найбільшим прискоренням, якщо вісь ОХ напрямлена вздовж траси? Тобто рухається фактично вздовж осі обраної осі іксів. Так. Найбільше прискорення, де в нас? Звертаємо увагу, графік у нас, бач, Антон, графік у нас графік швидкості. Тобто по вертикалі ми відкладаємо швидкість. Ми можемо оцінити, що найвища швидкість була від точки Б до точки С, тобто між 3 та 5 секундами. Так, Віка, теж бачу, хорошо. Так, але питання про прискорення. На що ми орієнтуємося у прискоренні? Де прискорення найбільше? Найбільше по модулю, розуміється, найбільше. Антон, будь ласка. Антон, тебе була рука, я думав, ти знаєш. АБ ти вважаєш? Так. Ділянка АБ. Так, ну Антон вважає АБ прискорення найбільше. Так, Неля, в тебе думка яка? Теж АБ? Це Д. Це Д. Дивіться, якщо ми говоримо про не про модуль, то АБ прискорення додатнє, да. БЦ прискорення взагалі немає. А це Д прискорення від'ємне. Але коли ми говоримо про модуль, то от де графік має більшу крутизну, скажімо так.
Не обов'язково, що він вгору. Може й униз, але крутизна найбільше. Це саме CD. Дивіться, за 2 секунди швидкість змінилася на 6 метрів за секунду. Тобто 6 на 2 отримаємо 3 метри за секунду в квадраті. На ділянці AB за 3 секунди змінилося на 4 метри за секунду. Значить 4 третіх. 4 третіх менше, ніж 3. 4 третіх менше, ніж 3, а отже... Висновок у нас який? А, так, 3 ж, вірно, 3. Зараз 6 на 2. Да, 3. А тут за 4 секунди. А тут 4 третіх. 4 третіх – це менше, ніж 2 навіть. Бо 6 третіх – це 2. А 4 третіх – це менше, ніж 2. Більше, ніж 1, але менше, ніж 2. Отже, яка правильна відповідь? Де модуль прискорення найбільше? На ділянці АБ чи на ділянці CD? Саме на ділянці CD, вірно, саме на ділянці CD в нас модуль прискорення буде найбільше. Коли ми ж питання не про модуль, а з урахуванням знаку, то тоді, да, ділянка AB. Ну, я, зачитуючи задачу, наголосив, що саме орієнтуємося тут на модуль. Орієнтуємося саме тут на модуль, а отже, розраховуємо числове значення. Так, ну да, тестові закінчились і переходимо до обчислювальних задач. Значить, ось така задача, дивимося. Колесо велосипеда за 1,5 хвилини робить 180 обертів, а його радіус дорівнює 40 см. Визначте частоту обертання та лінійну швидкість руху колеса. Так, записуємо. Записуємо дано час те маленьке 1,5 хвилини, кількість обертів n велике 180, так, радіус r маленьке 40 сантиметрів. Так, визначте частоту обертання. Обертову частоту мається на увазі. Ми позначаємо маленькою буквою N. Так, і лінійну швидкість. Лінійну швидкість позначаємо буквою V. Так, гаразд. Чи треба щось переводити у одиниці C? Так, мабуть, треба. Дивимось, хвилини. Хвилини. Хвилини у секунди, так. Да. Півтори хвилини. Ні, це... сантиметри в метри. І сантиметри в метри. Значить, записуємо. Хвилини в секунди, сантиметри в метри. Записали. Оце в таких одиницях будемо підставляти. Так, для обертової частоти в нас є формула через кількість обертів і час, за який ці оберти здійснилися. Так, а вже коли знайдемо швидкість, швидкість можна знайти через обертову частоту 2πn. Так, це... Так, давайте, зараз, одну секундочку. Значить, взагалі швидкість – це що? Відстань. Поділено на час, так? Але у нас відстань – це 2πr. 2πr – це відстань, довжина кола. А час – це період, але в нас періоду немає, є частота. Частота обернена, період, обернена до періоду, значить, якби на період ми ділили, то на частоту будемо множити. 2πrn – формула. І, відповідно, підставляємо. Підставляємо в одиницях C. Тобто в нас 180 обертів ділимо на 90 секунд, маємо частоту 2 оберти в секунду, або 2 одиниця поділена на секунду. Так, а швидкість відповідно 2 на 3,14 на 0,4 і на 2.
Значить, дивимося, що тут можна зробити. Так, 2 на 2 – 4, 4 на 0 – 4 – 1,6, 3 – 14 на 1,6. Так, і скільки це буде? 3, 14 множимо на 1,6, дорівнює 5,24 тисячних. Ну, тут можна якби округлити до точністю. У нас тут взагалі-то під до сотих, ну, мабуть, нехай то з до сотих, значить 5,2 сотих, нехай буде 5,2 сотих метра за секунду. Так, а тут з одиницями, до речі, 0,4 це було в нас метри, а тут одиниця поділена на секунду, і в результаті одиниці будуть метри за секунду. Так, ось така відповідь. Питання є по задачі? Задача дуже простенька, як бачите. Просто підставили формули і все. Так, наступна задача за графіком. За графіком залежності швидкості мотороллера від часу визначте переміщення мотороллера за перші 2 секунди його руху. Давайте пригадаємо, ми там щось у нас якесь порівняння було фізики з геометрією. Пригадуєте? Ми говорили, що ми можемо обчислити як переміщення, як площу фігури під графіком швидкості. От і тут давайте скористаємося цим правилом. От за 2 секунди, 2 секунди в нас пройшло ось тут. Зараз я ось так точками відмічу їх. Так, ось за 2 секунди наш графік. Оце починається, ось тут закінчується. Ось графік наш за 2 секунди. Так, і от під графіком, оце площа цієї фігури під графіком, це буде не що інше, як переміщення. Тобто наше переміщення, це буде площа, я ось так напишу, бо теж буквою С ми площу позначаємо, це площа фігури під графіком. Фігура є трапеція, значить тут у нас, подивіться, тут у нас 2, тут у нас скільки? 4, 6, 8, 10, а тут буде 10. Значить, це 10. Так, і тут 2. Значить, площа фігури – це є трапеція. Значить, формула трапеції – це додаємо основу, ділимо на 2 і множимо на висоту. Основа – ось одна двоєчка. Друга основа – ось це друга десятка. Ділимо на 2 – 6 і множимо на висоту. Висота – ось 2. І отримаємо скільки? 12. Оце площа буде 12 одиниць. Ну, 12 це в нас буде фактично у нас метрів. Аналогічно можна було б зробити, використовуючи, ну, якби за графіком, то краще робити через площу. Краще робити через площу. Якщо не за графіком, то використовуємо формулу, відповідно, для рівноприскореного руху. Ну, тут треба прискорення буде по графіку визначати, щоб знайти. Відповідь буде аналогічна. Дивіться, от хто не пам'ятає формулу площі трапеції, так, не виходить в мене мої записи видалити. А ну, зараз я іншим способом попробую. Хочу моє черкання оце видалити, не пошкодивши свій графік. О, здається, вийшло. Дивіться, хто не пам'ятає, як формула трапеції, то я думаю, ви пам'ятаєте формулу чого? Прямокутника, да? І от подивіться, от оцю трапецію можна розбити на ось оцей один прямокутник, ось він знизу, так? Площу його можна легко обчислити, тут 2, 4, значить цього прямокутника площа 4, так? І дивіться, оцей прямокутний трикутник можна зробити як половина оцього прямокутника. Фактично це половина оцього прямокутника. У прямокутника тут від 2 до 10, скільки в нас тут? 8. 8, а так 2, 8 на 2, 16. Але половина. Значить, що 16 на 2, 8.
Половина від 16,8. Тут буде 8. Значить, 4,8 разом скільки? 12. Можна отак, хто не пам'ятає формули трапеції, таким чином було б розв'язати цю задачу. Так, запитання по цій задачі? Так, запитань немає. Наступна задача. Судно проходить відстань між двома містами вгору проти течії за 80 годин, а вниз за течією за 60 годин. Визначте час, за який відстань між містами пропливе плід. От у чому відмінність плоту від судна? От як завжди рухається плід, скажіть мені. За течією. Тобто у плота завжди швидкість така, як швидкість течії. Так. Ну, от це нам треба. І фактично це у нас рух буде рівномірний. Але у нас буде фактично задача на додавання руху. Бо у нас до власного руху судна або додається, або віднімається швидкість течії. В залежності від того, за течією судно рухається чи проти течії. Так, давайте записуємо умову задачі. Так, задача, умова дуже в нас коротка. Час проти течії буде 80 годин. Час за течією 60 годин. Так, знайти час, за які таку саму відстань подолає плід або течія. Так, про що ми можемо сказати тут? Що відстань у нас в усіх трьох випадках одинакова. Оце відстань між містами. Запишіть. От позначимо L відстань між містами. Ось вона у нас на графіку. Так, нехай цей графік співпадає з вісю X. Ось місто 1, ось місто 2. Оце відстань між ними, це є L. Значить, от коли судно йде за течією, то швидкість за течією, це фактично сума швидкостей власної швидкості судна, яку йому двигун дає, і швидкості течії, погодьтеся. Коли судно йде проти течії, то ця швидкість проти течії, це буде швидкість судна мінус швидкість течії. Це зрозуміло? Це зрозуміло? Оце ключове, що є в цій задачі. Тобто, коли судно рухається за течією, його швидкість менша, бо від швидкості, яку йому дає двигун, треба відняти швидкість самої течії. Або швидкість, яку плід матиме. Тобто, швидкість течії, швидкість плота, бо плід рухається швидкістю течії. Коли судно рухається проти течії, то треба від власної швидкості відняти швидкість течії. І це буде швидкість судна проти течії. Так? Коли за течією, то треба додати. Ну, начебто таке просте, зрозуміло, так? Тепер, відповідно, ми можемо, використовуючи ось ці дві формули, швидкість за течії, швидкість проти течії, так? Давайте замість швидкостей напишемо, що таке швидкість. Це відстань поділена на час. Тобто там, де швидкість за течією, ми можемо що записати? Оця відстань між містами поділена на час за течією. А швидкість проти течії, це що за швидкість буде? Це відстань між містами поділена на час руху проти течії. Це базові поняття, що таке швидкість. Швидкість – це відстань поділена на час у рівномірному русі. В нашому випадку він по прямій, прямолінійний рух. Ми говоримо про швидкість саме по траєкторії, руху по траєкторії, так. То отакі формули нам отут є підходящі. Ну, а тепер що залишилось? Ось оці дві формули, ось оцю формулу я позначу як перша, оцю формулу позначу як друга, оцю відповідно як третя, оцю як четверта, то я у формулу 1 відповідно можу... Ага, ще можна швидкість течії тут розписати. Як швидкість течії можна розписати?
Ця сама відстань поділена на час течії або час плота. О, формулу 5 позначимо. Оцей час плота, оцей останній, ось я підкреслив. Оце треба знайти. Час руху плота або час течії. Час, за який вода проходить відстань між містами. Тобто, ну, або плід, який разом з водою рухається. Так, ось тепер я в оці формули в 1 і 2 повинен підставити, відповідно, формули 3, 4 і 5. Ми отримаємо ми систему рівнянь. Яку систему рівнянь? От, дивіться, я підставляю, що, дивіться, так, а як мені це зробити більш-менш раціонально? Так, давайте, що в мене там перше? Швидкість за течією. Значить, швидкість за течією, це в мене, ну, я в першу формулу підставляю. Ось я її перепишу. Швидкість за течією, вона у нас вище вже є, просто в мене вона сховалась. За течією, це швидкість судна, власна швидкість судна. Так. Так. Щось у мене інтернет пропав на дошці. Одну секундочку. Не можу рисувати. Я це перевантажую. Так, о, все, відновилося. Відновилося, слава Богу. Але, ага, не ту дошку відкрию. Чого не розумію, ось. Так, чомусь в мене частина не... Так, все відновилося, але чомусь у мене частина того, що я набирав, не збереглося. Ну, в принципі, я тут не так багато і набирав. Гаразд. Так, якийсь такий невеличкий у мене викид з інтернету відбувся. Так, зараз я бачу, ви мене повинні чути. Так, гаразд. Ми, дивіться, що я хочу... От повертаємося до наших перших двох формул. Я перепишу їх зараз тут знизу. Так, ось формула 1, швидкість за течією, це, так, швидкість за течією, це швидкість судна, так, плюс швидкість течії. Значить, дивіться, і друга формула, швидкість проти течії, так, це швидкість судна мінус швидкість течії. Так, дивіться, за цих двох формул, так, я... Можу написати наступне. От, ну, от що я можу зробити? Ну, от, наприклад, виразити швидкість судна. От, з першої формули швидкість судна це що буде? Швидкість за течією мінус швидкість течії. Так? А з другої формули швидкість судна це що буде? Швидкість проти течії плюс швидкість течії. Це зрозуміло? Ну, це дуже
Зрозуміло, не зрозуміло. Мабуть, мене знову викинуло. Так, ви мене чуєте? Щось мені здається, що в мене переривається якось звук, бо в мене тут на іншому комп'ютері такі полосочки з'являються, коли я говорю, а був період, коли вони не з'являлися. Мабуть, ви кусочок пропустили, можливо. Значить, дивіться, ось за ці двох формул я можу вивести формулу швидкості судна. А тепер дивіться, я можу позбавитися від швидкості судна. Яким чином? Ліві частини одинакові в оцих двох формулах. Отже, я прирівнюю праві частини. Що в мене вийде? Швидкість за течією мінус швидкість течії буде дорівнювати швидкість проти течії плюс швидкість течії. Так? Так. І звідси, давайте я в одну сторону вправо перенесу швидкість течії, а вліво перенесу швидкість за течією, швидкість проти течії. Тоді в мене буде швидкість за течією мінус швидкість проти течії дорівнює тут ВТ, і тут буде плюс ВТ, значить 2, дві швидкості течії. От, я за цих двох формул, з яких я почав, вивів ось зараз одну таку формулу. Вивів зараз одну таку формулу, і зараз в оцю формулу я підставлю формули 3, 4 і 5. Тобто, що швидкість – це відстань, поділена на відповідний час. Так. І врешті-решт у мене получиться тільки одна невідома величина. Дивіться, значить, я замість швидкості за течією, там вище ви бачите ці формули в себе, я замість швидкості за течією підставляю L поділено на час за течією, мінус. Замість швидкості проти течії я підставляю L поділено на час проти течії. Так. А ось отут підставляю 2 помножено, а замість швидкості течії я підставляю L поділено на час плота. На час плота. L можна зліва винести за дужки, скоротити з тим L, що справа. І після цього ми не отримаємо таке. 1 поділено на час за течією. Мінус 1 поділено, значить, скорочуємо L. L можна скоротити, воно в усіх доданках є. Значить, 1 поділено на час проти течії дорівнює, ну, отут 1 і 2, значить, напишу 2 поділено на час плота. Все, тут невідомий тільки оцей час плота. Єдине, що у нас таке рівняння не дуже гарне, де невідоме в нас у знаменнику, тому я що роблю? Давайте що зроблю. Ну, можна ліву частину піднести до спільного знаменника, а тоді ділення замінити множенням. Наверно, так і зроблю. Значить, ліву частину, ось цю частину, до спільного знаменника, значить, зверху буде у нас час проти течії мінус час за течією, поділено на час за течією, помножено на час проти течії. А справа залишає без змін. А тепер дивіться, нам треба знайти оцю величину, значить, я так навхрест це перемножую, на оце ділю. Значить, правило пропорції, можна сказати. Значить, що в нас зверху буде? Зверху буде 2 помножено на t за течією, множено на t проти течії, і ділю на ось оце t проти течії мінус t за течією. Остав. І в оцю формулу ми вже можемо підставити дані. Значить, у нас тут можна підставляти дані в годинах. В принципі, відповідь теж отримаємо в годинах, бо в нас одиниці часу тут частково скорочуються, залишаються години. У нас тут єдині весь час в годинах представлено, інших фізичних величин немає. Тому можна в годинах. Значить, 2 в дужках, значить, тут ще буде 80 годин. Помножено на 60 годин, значить одиниці будуть години у квадраті, в чисельнику внизу, значить 80 годин мінус 20 годин. Теж години будуть зверху години в квадраті, знизу години, значить одиниці будуть години в квадраті ділено на години, значить одиниці будуть у годинах. Тепер дивимося. Значить знизу буде, що в нас як віднімемо, знизу буде 20, зверху тут буде
80 на 60, 6,8, 48, значить 2 помножено на 4, 48 і 2 нулі. Внизу буде 20, можна зробити скорочення. І залишається 48, 480, 480 годин. Ого. Ну так, да, в принципі. 480 годин буде рухатися плід. В принципі, якщо там 80 і 60, то 480 дуже реальний результат. Так. Запитання по цій задачі є? Ну, якась така об'ємна задача, хоч рух у нас тут такий тільки рівномірний. Задача така вийшла досить об'ємна. Так, ну і швиденько зробимо ще одну задачу на рух тіла. Так, ми задачу цю чи цю. Да, остання вона об'ємніша. Давайте все-таки цю попробуємо зараз задачу зробити. Значить, спортсмен спригає на мотоциклі з трампліна за вишки 12 метрів. 1,8 метрів. Відразу за яким є рів за ширшки 12 метрів. З якою найменшою горизонтальною швидкістю мотоцикл має відірватися від трампліна, щоб перелетіти через рів. Значить, це рух тіла під дією сили тяжіння, причому рух криволінійний. Значить, дивимося. Значить, що в нас дано? У нас дано висота трампліна аж 1,8 метра, записуємо. Дано аж дорівнює 1,8 метра. Значить, дальність, на яку треба йому залетіти, 12 метрів. Значить, питається, з якою початковою швидкістю він повинен зіскочити з цього трампліна. Ну, от наш, скажімо, обрив оцей, а ось отут, ось тут умовно якийсь рів, так, який йому треба перепригнути. Так, і ось тут він зможе вже поїхати. Тобто летіти він повинен як мінімум якось отак, по такій траєкторії. Значить, тут у нього горизонтальна швидкість повинна бути в нульове. Значить, ширина оця, яку він повинен подолати, це в нас L. Так, а висота ось оця, це в нас, тільки ж висота ж не до глибини рова, а до наступного рівня дороги 1,8 метрів, це H. Значить, знову ж таки, в нас є горизонтальний рух, який у нас рівномірний, і вертикальний рух, який в нас рівноприскорений. Рівноприскорений. Значить, дивіться, L, так як рівномірний, ми можемо знайти через V нульове помножено на час. V нульове – це горизонтальна швидкість, я нагадую. Вертикальна швидкість початкова дорівнює нулю. Так. А час можна знайти через час, за яким він із стану спокою впав би на висоту h. Тобто час ми знаходимо з формули. З початковою швидкістю нульовою це буде gt квадрат поділено на 2. Звідси t буде корінь квадратний 2h на g. Оце звідси знаходимо час. І тепер оцей час звідси можна підставити сюди. І отримаємо L дорівнює V нульове помножено на корінь квадратний 2H на G. І звідси шукаємо наше V нульове, з якою швидкість, яка в нас питається. Тобто це буде L поділено на корінь квадратний 2H на G. Це. Підставляти дані я не буду, залишаю це задоволення вам. Які питання по цій задачі? Значить, звертаю вашу увагу. Оце формула рівноприскореного. Бо це рух униз. Униз він рухається рівноприскорено. А оце формула рівномірного. Бо це рух вправо. Вправо він рухається, якщо немає опору повітря, то він рухається рівномірно.
І, відповідно, використовуємо відповідні формули. Спільне тут що? Спільним є час. Час одинаковий. Що для руху вправо, що для руху вниз. Час одинаковий. І ми час знаходимо з одної формули, підставляємо другу формулу і отримаємо результуючу формулу, ось цією стрілочкою помічену. І цю формулу використовуємо для того, оцю результуючу формулу, і цю формулу використовуємо для того, щоб знайти V нульове. Так. Ось така задача. Так, гаразд. Питання не хочу, тому на наступному уроці в нас буде асинхронний режим, буде контрольна робота. Контрольна робота в рамках уроку, тобто на другому уроці в середу. Я там видаю вам посилання і всі його виконуємо обов'язково. Тобто, якщо в кого є важлива причина, що він не зможе приєднатися і виконати, то окремо мені повідомляєте, вказуєте причину, будемо думати, буду готувати для цих випадків другий варіант на другий час. Але орієнтуємося на те, що всі виходимо, всі працюємо в середу на другому уроці, це контрольна робота. Так, все, запитань немає. На цьому сьогодні все. До зустрічі тоді. В середу. До побачення.